Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні в нас в гостях український політик та вчений Володимир Семеноженко. Вітаю вас. Вітаю вас також. І от я думаю, що от перше питання, яке треба просто підняти в медійний простір, це які висновки зробив світ з пандемії коронавірусом? Які висновки зробили політики, держави? І чи змінилося, з вашої точки зору, їх ставлення до фундаментальної науки і медицини в цілому? Ну, я б розділив би тут це ваше питання, можливо, на два напрямки. Перший, який висновок зробив світ, і я відчуваю, що Україна його робить, щодо ставлення світу до науки. Тому що світ опинився в такому беззахисній ситуації. Як лікувати? Фактично, ми не лікуємо цю вірусну хворобу. Тестування, правда, і за кордоном у нас в Україні достатньо швидко було зроблено. В Німеччині ще з січня пішло тестування на цей коронавірус. Але вакцини невідомо немає, невідомо, коли вона буде. І чи вона взагалі буде така, що вона врятує взагалі і в майбутньому світ від повторення можливих таких пандемій. Тому що все ж таки вірус мутує, і таким чином кожен раз підбирати цю вакцину для цих мутацій неможливо. Це така точно ситуація, як ми вакцинуємось від чергової епідемії чи восени, чи навесні. Грипу, так, це роблю, але все одно так чи інакше хворієш один, а мабуть навіть і два рази за зиму, на превеликий жаль. Ну, скажімо, в мене траплялося це останні два роки таким чином. Але навіть ми можемо розшифрувати геном. Це достатньо швидко було зроблено. Але як боротися з цим вірусом? Які речі можна зробити для того, щоб швидко дуже реагувати, зробити такі ліки, які роблять неможливість проникнення цього вірусу в клітину людини? Цього відповіді на це немає. Є деякі спроби тільки. Тому висновок один. Нам треба набагато швидше, випереджаючими темпами, розвивати науку. І це торкається не тільки світу, а це торкається, перш за все, і України. І дивіться, навіть на вищих рівнях влади почали згадувати настільки часто Національну академію наук в зв'язку з пандемією грипу. І в зв'язку з тим, що в Інституті молекулярної біології і генетики були розроблені і виготовлені перші ПЛР-тести. Що вчені також, з участю вчених Національної академії наук, зроблені також, це ми були п'ятою країною, яка розробила і сьогодні випускає вже ІФА-тести, і вони повинні входити вже. Це дуже, до речі, цікава тема. От розкажіть саме, як наша наука, наша промисловість, ну, скоріш за все, що більш наука все ж таки, як вона відреагувала на таку загрозу пандемії коронавірусу. Тобто, я думаю, що багатьом глядачам треба зрозуміти, що в нас наука, вона не на самому гіршому рівні, що вона досить на продвинутому рівні, але от питання з фінансуванням таке інше, це окремо. А от як, в принципі, себе наша наука показала з урахуванням тієї загрози, яку ми бачили цей коронавірус? Ви знаєте, ентузіазм з перших буквально кроків був величезніший. Це ж ніяких вказівок ні від уряду, ні тим більше від Міністерства освіти і науки не отримували вчені. Вони, розуміючи ситуацію ще в кінці минулого року, за власною ініціативою почали розробляти ці, скажімо, тести, про які ми згадували. За власною ініціативою вони почали робити певні, створювати моделі, використовувати всі методи, які існують в комп'ютерній сфері, для того, щоб прогнозувати спалах і траєкторію цієї пандемії, що оприлюднювалось з боку Національної академії наук, на що навіть посилався прем'єр-міністр.
І це властиво взагалі науці. Тому наукою не треба, як кажуть, командувати. Наука знає, що робити, тому що вчені розуміють в предметі набагато краще, ніж будь-який політик чи державний діяч, якщо він походженням не з науки. Тому тут головне з боку держави повинно було бути якомога більш швидка допомога державні замовлення на те, що вчені роблять. І до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, цього немає. Навіть я сьогодні ще зранку теж цікавився, чи потрапили через 3 місяці після перших обіцянок гроші в Національну академію наук на ПЛР-тести. Ще поки обіцянки йдуть, якісь оформлення, цього немає. Тобто з Китаю ми закуповуємо, з інших країн закуповуємо, Швейцарію. Тобто їхнім вченим, я так розумію, гроші може більш потрібні, ніж нашим медикам? Чи як це пояснити? Знаєте, друге питання, воно торкається більше, мабуть, економіки. Дивіться, що виходить, коли ми закуповуємо результати наукоємної продукції, скажімо, тести з-за кордону, ми фактично фінансуємо розвиток іншої країни за рахунок власних коштів, ваших, моїх, всього суспільства, найбідніших навіть верств населення. Країна збіднюється, коли вона закуповує високотехнологічний товар. Вона стає більш багатою, коли не продає, тому що в цих тестах закладено, ну, мабуть, відсотків не менше, ніж 80 інтелектуальної власності, на яку не працюють ні атомні станції, ні не працюють металургії і так далі. Це, уявіть собі, там мікроміліграми цих речовин, які потім використовуються для тисяч людей. Тому тут дуже важливо розуміти, що якщо ти таким чином фінансуєш іншу, не фінансуєш власну науку, то виходить, що ти фінансуєш іншу науку. Якщо ти не кормиш власну, не годуєш власну науку, ти годуєш науку іншої країни. Це як про збройні сили, про армію. Якщо ти не годуєш власну армію, будеш годувати армію іншої країни, да? В буквальному смислі. І тут, ви знаєте, це питання торкається дуже серйозних ще наслідків щодо взагалі розвитку економіки і економічної кризи, яка співпала от з цим коронавірусом. Що коронавірус, безумовно, не є причиною цієї економічної кризи. Причиною економічної кризи є також наука. Не здивовуйтесь цьому. І ключ для розв'язання економічної кризи, яка зараз розгортається, теж знаходиться в науці. Наука здатна вирішити питання щодо економічної кризи. А от дуже просто. Поясніть, так, да. Знаєте, от зараз всі виробництва, всі технологічні структури, вони засновані на тих технологіях, які створювались протягом останніх 50 років. Навіть в 60-х, 70-х роках. Напівпровідники, навіть багато біологічних розробок. Це нові речі. Розшифровка генома – це вже декілька десятиліть тому. І вже віддача капіталу від використання цих технологій стає все менше і менше. І капітали йдуть замість виробничого сектора в фінансовий сектор. Я може достатньо складно зараз розповідаю. Це не тільки моя думка. Я просто це мої власні висновки, які прийшов. Тобто раз 50 років йде технологічна революція. Ми можемо згадати від парових машин, там потім атомна епоха почалася, потім почалися вже мікроелектроніка і так далі, біотехнології почали розвиватися. І зараз ми підійшли к новому часу, де повинна відбутися технологічна революція, щоб знов капітал туди пішов. Поки він не піде в нові розробки, які будуть привабливі для капіталу. Капітал – така річ, що його, знаєте, батогом його не загониш нікуди. Ми бачимо з нашими банкірами, з Нацбанком. Він що хоче, те й робить. Навіть зараз під керівництвом, як кажуть, Міжнародного валютного фонду все більше. І взагалі незалежна структура ще більше стала, ніж раніше була. Так. І от я для того, щоб пояснити просто цю ситуацію, чому в науці розв'язання проблеми економічної кризи, чому саме для економічного розвитку країни потрібна наука. Ну, взагалі це аксіома.
будь-який економічний розвиток, він відбувається на базі науково-технічного прогресу. Науково-технічна база – це єдиний фундамент, на якому відбувається розвиток економіки. В структурі зростання економічно в провідних країнах 80% – це науково-технічний потенціал. І більше ніж там, 60-80% підприємств, які є інноваційно активні підприємства, які впроваджують інновації за рахунок науково-технічної діяльності, таким чином вони дають свій внесок у розвиток країни. Тобто, якщо я правильно розумію, тобто фінанси вкладалися не в науку, а в фінансовий сектор спекулянтів. Ну, бачите, і таким останні чином наші... ми бачили піраміди просто, які схлопувалися. Фінансові так? бульбишки 2008-2009 року, яскравий приклад. Тобто, коли фінанси нікуди дітись, вони починають працювати самі на себе. Вони роздувають ці фінансові бульбишки, їх розриває, як в 2008-2009 роках. Стає економічна криза, ну, і ця, причини цієї кризи вони не зникли за цей час, з 2008-2009 року по сьогоднішній день. Тому що ми знаходимося якраз в процесі створення нового технологічного укладу, як кажуть. Але, от, знаєте, я згадую такий приклад, це, до речі, це відбувалося десь дійсно 2007-2008 році. Був такий дуже активний губернатор Донецької області, Анатолій Михайлович Близнюк. І колись він мене запросив на збори такого, знаєте, активу області, де зібралися всі такі провідні керівники підприємств, більше вугільної галузі, металургійної, але машинобудування достатньо багато було також в Донецькій області. От уявіть собі, велика зала обласної адміністрації, це було взимку, пам'ятаю, і він попросив мене виступити стосовно, наскільки інновації потрібні економіці і де знаходити інновації, щоб Донецький регіон розвивався інноваційно. А в той час якраз ми завершили дуже важливу стратегію під назвою «Україна-2015», як визнавалося, найкраща була стратегія розвитку країни щодо її конкурентоздатності, щодо її консолідації, інтеграції нації, розвитку сучасного високотехнологічного, щоб вона була тоді реалізовано, я думаю, щоб ми... У нас не було б такої країни, як зараз, з багатьма втратами. От я звернувся, думаю, як... Начебто така абстрактна тема, ну, люди працюють, там шахти, металургійні підприємства, щось у них на експортних, все начебто гаразд, так, да? Чим їх, як кажуть, задіти? Я скажу, я запитав їх в залі спочатку своєї такої промови. Скажи, будь ласка, скажіть мені, Хто з вас готовий вкласти кошти в побудову нового металургійного комбінату? З місця, я не пам'ятаю вже, хто сказав, ми що взагалі, ми в своєму глузді, так сказати, тут їх і так у нас вистачає. Це ж рентабельність не та, поки я, це буде окупність грошей, так, мабуть, і взагалі він зупиниться. Ну, я кажу наступне. А якщо б, скажімо, я вам запропонував би зараз, скажімо, створення, скажімо, окремих ліків, які лікують, скажімо, онкологію там за дуже швидко, з гарантією 99%, вклали кошти, всі підняли руки. Тобто, про що йде мова? Якщо сьогодні навіть запитати, вже інший час, пройшло вже майже 13 років, я би запитав, а хто сьогодні вклав би кошти в побудову нової структури, центру, підприємства про розробці і створення нових смартфонів. От у вас в руках смартфон. Так. І скажуть, слухайте, ми що, будемо змагатися з Apple? Чи з Huawei? Розумієте, чи з іншими підприємствами? Вже це зроблено. Ну, буде ще одне. Я ж ніколи кошти не окуплю. Я ніколи не вийду на нові ринки. А якщо зараз запропонувати, скажімо, створення ліків, які лікують коронавірус, сьогодні би мільярди, трильйони би коштів були вкладені в ці ліки. Тому що вони дають допомогу людям, одужання людей. Ці ліки в Україну. Тому, знаєте, от дійсно зараз йде такий злам фактично технологічних епох, і тільки дуже серйозні і фундаментальні дослідження і прикладні дослідження можуть зрушити світ щодо нового етапу
технологічного, відповідно, економічного прогресу і нового зростання, тому що без зростання економіки світ не може жити. А що трапиться, якщо і далі будуть просто фінансувати банкірів? Ну, це закінчується дуже погано. І так зараз, дивіться, більше вже, скажімо, взяти структуру кредитів наших українських банків, то підприємства в портфелі кредитування підприємства, ну, може, складають відсотків 20. Це краще банкіри, не більше. Тому що більш вигідно купувати цінні папери, які імітуються нашою, так сказати, державою під гарантований відсоток і таким чином заробляти. Але коли гроші роблять тільки гроші, а не виробляють продукцію, яку ми використовуємо, споживаємо, то це шлях нікуди. І таким чином, фактично, тут ви ще торкнулися питання, що і структура управління економікою не знаходиться в кризі. Ну, не може так бути, що гроші не йдуть для створення нових виробництв. Тобто, оцей ліберальний ринок, навіть не неоліберальний ринок, який сьогодні де-факто знаходиться в кризі, він показує, що кошти не йдуть туди, де вони потрібні, перш за все. Тому просто вільного ринку вже недостатньо. І тільки певна державний вплив, державна регуляція, керування з боку державою економічних і фінансових процесів зможуть дати той оптимум, який повинен врешті-решт бути націлений на людей, на їх комфорт, на їх добробут, на їх безпеку. Тобто, якщо я правильно розумію, якщо і далі будуть гроші йти до банкірів, нас чекає війна, така дуже сильна, серйозна, таке інше. А якщо гроші все ж таки підуть до науки, до нових підприємств, заводів, таке інше, до нового технологічного укладу, все ж таки можна уникнути великої війни, яка просто знищить певну кількість населення, і на цю війну просто спишуть усі ці недоліки, я так розумію, фінансування банкірів. Я правильно розумію? Ну, війни зараз в такому натуральному вигляді уявити собі, мабуть, взагалі неможливо, тому що настільки зараз багато ядерної зброї, що це буде кінець просто світу. Але інші війни йдуть, і ми це бачимо. Ми бачимо інформаційні війни. Це просто фантастичне за масштабами маніпулювання думкою ставленням людей до різних політичних процесів. Це маніпулювання людьми на виборах. Навіть всі ці наші соціальні мережі. Я пам'ятаю класику інформаційної такої війни, це коли провіркою з іракським біологічною зброєю, іракською показували в ООН, а потім фактично щось не знайшли. Інше маніпулювання. Буквально тиждень тому я продивився спеціально одну телешоу, де мова йшла про енергетику. Не тому, що я так люблю телешоу, ну, правда, сам дуже часто беру участь в них. А просто тема була, яка я дуже прискіпливо звертаю на неї увагу, це питання енергетики. Там було маніпулювання таке думкою людей, що зелена енергетика – це благо, а атомну енергетику треба зупиняти. Ну, взагалі, таке придумати, що зелена енергетика безпечна. Навіть я не кажу, що вона втричі дорожча сонячна енергетика, скажімо, ніж в Німеччині. І це велика біда, що вона існує за рахунок фактично інших джерел видів енергії. А що атомна енергетика, вона сьогодні настільки повністю забезпечена достатньою безпекою і продовження термінів експлуатації атомних реакторів йде на великі терміни, там до 20-30, навіть в Сполучених Штатах до 40 років. А мова йде про те, що, скажімо, ті ж сонячні елементи, які будуються за допомогою таких рідких рідкоземельних
елементів. Ні, їх треба утилізувати раз на 10 років, а це стільки коштує. Я розумію, якщо, наприклад, ці панелі вироблялися в Україні на якомусь високотехнологічному заводі. Я розумію, якщо, наприклад, це державна програма, яка фінансує наші підприємства, абсолютно, наші сектори промисловості і таким чином. Ну, таке визначали вже спочатку, місця, але цього не зробили. Інше. Але це де це все? І, в принципі, думали про це, якщо от там було теж, тоді було тариф. Велике маніпулювання. У нас тоді був навіть великий обман. У нас не вироблявся ні кремній, не було власного. Це було маніпулювання для того, щоб певні структури могли фактично заробити, створилися собі сектор великого заробітку і на цьому заробляли. Фактично це, навіть я назвав би така масштабна, такий корупційний був проєкт. Але він, на жаль, продовжується. І я хотів би сказати тут, можливо, про інше, що все ж таки розвиток різних видів боротьби, він сьогодні йде по таким же напрямкам, не тільки інформаційні війни, як ви сказали, а це і війни, торгівельні війни. Війна зараз, взагалі, передній фронт боротьби в світі проходить в сфері науки і технологій. Тому що всі розуміють, що ті країни, які оволодіють більш передовими технологіями, будуть мати першість, будуть знаходитись на першому рівні, вони мають дуже серйозні переваги по відношенню до інших країн. І оце головна боротьба. Дивіться, чому розгортається зараз така велика боротьба між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Ми ж бачимо, да, звинувачення Китаю, що не повідомили вчасно про вірус, що штучно він був створений в Ухані. Зараз в ООС в Швейцарії розглядає це питання. Вже 62 країни приєдналися підтримки, щоб зробити розслідування. Проти Китаю вже накладаються різні санкції, тому що Китай вийшов вже на той рівень, що зробив виклик найпередовішій нашій країні, Сполученим Штатам, щодо першості в технологіях. Він же запропонував програму, зроблену в Китаї 2025. Тобто, що це за програма? Бути технологічно незалежними і більш того, бути першою країною за розробкою технологій світового класу. І отут, я думаю, що великі нас ще непередбачувані речі очікують. І тут війна вже пішла по-справжньому. Я думаю, що українцям дуже чітко відомо, що таке економічна війна. Якщо от подивитися на от наші заводи от після розвалу Радянського Союзу, ми бачимо, що навіть Гітлер бомбардуванням не зміг би знищити таку кількість заводів до такого стану, що просто руїни, що навіть фундаменту не залишилося, навіть той вкрали. Якщо от подивитися саме на економічну війну, тобто є просто створення умов усередині на певній території, і ці умови просто руйнують промисловість. І ми це бачили на протязі, по суті, усієї незалежності нашої України. Якщо подивитись і провести аналогію щодо економічної руйнації, от ми бачимо зелений тариф, начебто все добре. Але все ж таки, от цей зелений тариф, це ж держава сплачує, по суті, величезні кошти з дешевої атомної енергетики замість бюджету. З атомної енергетики, да. З вугільної. Вона фактично, це ж ці гроші кожного громадянина теплової, України. Теплової, ці гроші могли б піти в науку, могли б піти куди інше. Але ми бачимо, що ці гроші йдуть на зелений тариф, на технології, які виробляються за кордоном, на ці технології немає наших робочих місць. І ми бачимо, що це, в принципі, теж це економічна атака на Україну. І ми бачимо, коли ці гроші фактично таким чином висмоктуються, то десь руйнується атомна електростанція, десь закривається вугільна шахта. Тобто десь фактично у нас в Україні стає менше грошей, і це фактично руйнує нашу країну. От я поправте мене, якщо моя логіка десь не так працює. Знаєте, я вже давно оставив ті ілюзії, що весь мир очень хоче помочь Україні. От заробити на Україні всі хочуть. Забрати наших лучших учених, наші
кваліфіцированные робочі руки, всі хочуть, ми бачимо, причому в мільйонних масштабах. Щоб ми воспитали, благодаря хорошим таким настоящим традиціям і вищої школи, і традиціям образування толкових людей, і які поїхали би обогащати інтелектуально, чоловічим капіталом інші країни, всі теж хочуть. А допомогти Україні, розумієте? Ми слишком стали відкритими в той ситуації, коли мы были слабее, чем другие страны. И нам говорят, давайте будем равными. Вот договор ассоциации. Мы же равные, да, вот смотрите. Мы можем вам продавать продукцию, а вы можете нам продавать продукцию. Но какие мы равные? Мы, покупая продукцию технологически совершенную, финансируем их развитие, они покупают нашу сырьевую продукцию, плюс еще они нам поставляют комбайны, технику и удобрения, и средства химической защиты своего производства. Так, знаете, равенство в неравенстве есть неравенство, меня учили. Какое-то, это полное неравенство двух стран, которое все больше и больше усугубляется. Да. Я навіть розумію, що якщо там вони можуть безкоштовно навіть гроші отримати, тобто ніяких відсотків не платити, то в нас в Україні це неможливо. В нас в Україні... Ну, абсолютно, ні, різні условия. Як можна говорити про відкритий ринок, якщо в них... конкурентна, фактично, в них конкурентна позиція завжди буде краща, ніж у будь-якого українського бізнесу. Ну, тобто, це по всім параметрам. Доступність денег повна. І, пожалуйста, готовий завалювати деньгами, лиш би щось ти создавав. У нас недоступність денег. У нас емісія своїх денег, по суті, ограничена внешніми фінансовими міжнародними інститутами. Хотя эмиссию под инновации можно вполне проводить, это не будет приводить к инфляции, а наоборот, к развитию страны. Ведь все страны, которые развивались, они же имитировали деньги под свое развитие. Ну, классический, конечно, пример – это Соединенные Штаты, которые имеют свой доллар. А разве Япония по-другому развивалась? А Китай? Собственная финансовая политика. Да, они очень умело играют на валютных курсах, на очень тонко играют на и покупке внешних долгов Соединенных Штатов и на мировых финансовых рынках. Это очень сложная игра, но тем не менее свое развитие они обеспечивали своей самостоятельной финансовой политикой, которую мы не можем сделать. Или, например, есть такой вот ну, запредельный, извините, по своей недолугости, помылковости, я не хочу сказать, что глупости, термин «нам нужны иностранные инвестиции». Просто. Да, нужны, но с технологиями. А если просто инвестиция, то инвестиция, чтобы на нас заработать. Зачем дается инвестиция? Подарить деньги? Ну, кто подарил? Це, ну, це, щоб заробити. Це приблизно так само, що от ми будемо лобіювати зелений закон, побудуємо за умовно 100 гривень електростанції та заберемо в рамках цього закону у вас з бюджету 1000 гривень. А ми, покупає технологію під ці інвестиції, по суті, навіть якщо це інвестиції в реальне производство, якщо вони основані повністю на технологічних, научних досягненнях тої країни, вони профінансували свою науку. Знаете, страна, которая не финансирует науку, вот я очень часто люблю вспоминать, потому что это, ну, в моем присутствии было, близкий очень для Украины человек, отец его брат похоронен в Украине, как участник войны, он часто приезжал к нам в Украину, нобелевский лауреат Жерес Иванович Алферов. Я его помню еще с, чуть ли не с советского времени. Вот, в близких отношениях мы с ним были. И он говорил, если страна не занимается наукой, она колонизируется. То есть в науке и в суверенитете есть еще очень важное свойство. Наука – это суверенно образующее понятие. Есть понятие суверенно образующие технологии. Если мы можем, обладаем технологией, произвести лекарственный препарат, это безопасность с точки зрения того, что мы лечили своих людей, когда вдруг нам обрежут поступление лекарств. Если мы в состоянии производить военную технику, и нам не хотят какой-то эмбарго на поставку, это мы видим во всем мире, мы не можем защитить себя.
Если мы не обладаем технологиями в области энергетики, ядерными технологиями, в энергетике создания тепловых станций, любых станций, то мы не можем себя обеспечить энергией. Это энергетическая тогда, и мы не можем обеспечить себе энергетический суверенитет. То есть у нас возникает зависимость, то есть полная потеря суверенитета. А такая страна без суверенитета полного таких стран нету. Но если иметь в виду технологический, энергетический суверенитет в отношении биобезопасности, чтобы не защитить себя в сфере биобезопасности, это уже тогда просто уже контуры страны, контуры государства вообще теряются. Поэтому здесь очень важно это свойство. То есть, мы просто бачим зараз, что да. Все на Украине, очевидно, уже йде. Да. И обратите внимание еще, никто у нас развитию, технологическому развитию страны никто не способствовал извне. Я не помню. Я каждый раз, разговаривая с политиками, которые, как правило, большинство из них не очень так углубленно понимают состояние науки и технологии у нас, правда, надо отдать должное, многие очень интересуются, я с удовольствием об этом рассказываю, что у нас не было ни одного конкурентного производства, которое создавалось за счет инвестиций, сопровождающими высокотехнологическими какими-то предприятиями, чтобы такие рождались. У нас никто не строил никакого научно-исследовательского института извне, да и сами мы не строили новых. У нас до критического уровня упало количество ученых. Понимаете, есть еще понятие, критическое количество ученых, чтобы это была сама вот эта вот подсистема, да, наша национальная, чтобы она сама себя воспроизводила. Должны быть и научные школы, должно быть какое-то количество учеников, количество людей, которые занимаются определенными видами научного творчества, технологиями, да, которые потом способны сопровождать технологии на собственных предприятиях. Вот это же огромное, это на самом деле мы находимся уже опасную черту эту переходим. То есть в Европе мы страна с самым меньшим количеством исследователей на 1000 работающих. Вот до чего дошло. В маленьких странах даже в разы уже больше ученых на 1000 работающих, чем у нас. Это в то время, когда мы по уровню науки и сейчас во многих направлениях, мы действительно страна мирового класса. Мы же начали с вами с коронавируса, я могу другие вам направления привести пример. А что можно сделать, чтобы защитить наших ученых, нашу науку? Вот недостает, мне кажется, главного – признаться, понимание, что вот в это время, когда идет технологическая ломка, когда идет структурная ломка даже в отношении структур управления экономиками, государствами, главный приоритет – это наука, потому что есть наука, есть технологии, есть конкурентоспособность страны. Если этого нет, страна постепенно угасает и теряет сама себя. По сути, это уже проблема существования страны. Вот это главное понятие. Ведь даже вот в предыдущих нашем разговоре, что наука является и причиной, и как бы следствием является науки, и наука является ключом к новому экономическому развитию. Ведь вот понимание даже этого факта, это уже очень много. А второе, конечно же, решимость государства, что уже, коллеги, отступать дальше некуда. Уже все. Это последний рубеж, на котором мы находимся. Поэтому особенно, когда вот сейчас очень хорошо, и мне это приятно, вспоминают о Национальной академии наук часто, должны понимать, что у нас есть главный отряд науки, который сосредоточено, это трудно сказать в цифрах, процентах, но давайте так, условно скажем, не меньше 80% украинской науки. Вот этот отряд нужно обязательно поддерживать, создавать ему условия. Ученые знают, что делать. Конечно, понятно, что нужен государственный контроль. Нужна, конечно же, стратегия страны, чтобы определяла, в каких направлениях давать большие задачи ученым. Ведь еще одна проблема. У нас страна стала жить мелкими задачами. Мы просто измельчали во всем. Ведь смотрите, когда
страна развивалась, скажем, бывший Советский Союз, да? Когда была, ну, первая задача выживания страны? Угу. Кто ответил на эту задачу? Самосочинение. С танками Т-34, да? Вот Борис Евгеньевич Патон, он вспоминал в одном интервью, очень содержательном, которое выходило вот год назад, как Т-34 танк производился, был рекорд, 35 танков в сутки производилось благодаря электросварке, автоматической электросварке, которую вот его Евгений Оскарович Патон, и он ему, Борис Евгеньевич, помогал. Они осваивали в Нижнем Тагиле, когда был в эвакуации, соответствующее предприятие. Это же не немецкая наука помогала, а не еще американская наука, а советская. Или, например, вызов был противостояние ядерной. Извините, у нас первый в мире появился атомный ледокол. И первая в мире атомная электростанция тогда. А космический вызов какой был? Когда мы первый и спутник запускали, первый человек. Вот такие огромные задачи. Вот последнюю, я, говорится, помню сам, лично принимал участие. Это был вызов в программе «Звездные войны», которую Рейган объявлял. Ну, в общем, это такой отдельный, конечно, разговор, я помню. Это была огромнейшая такая волна вот, научных новых достижений, связанных с нашим асимметричным вариантом. Я сам участвовал в создании лазеров наземного базирования для того, чтобы сбивали космические объекты. Сейчас у нас есть задача, вызов. Вызов новым заболеваниям вирусным. Вызов продлению жизни человека. Ведь сейчас открываются, особенно вот в биомедицине, такие интересные пласты. Ну, скажем, вот наши исследователи в Национальной академии наук, и вот у нас в нашем НТК институте монокристалла проводятся уникальные вещи по влиянию наночастиц как антиоксидантных систем очень мощных на, как бы, на продолжение молодости живого организма. Mm-hmm. Вот есть эксперименты, которые показывают, что если с определенного времени определенные наночастицы просто с водой, как говорится, вводить в организм регулярно, то молодость продлевается очень существенно. Такие эксперименты делали вот с биологами, скажем, на крысах. Ясно, что требует отдельных изучений, чтобы потом перенести это на человека, но это, я верю в это. Перспектива есть, она доказывается экспериментами. Понимаете, что эти антиоксидантные свойства наночастиц. И это нужно продолжать. Это качество жизни людей. Ведь сегодня даже больше стоит вопрос не о продлении жизни человека. Да? Мы, конечно, все хотим, и сейчас уже говорят, что 100 лет это не предел. Вот опять-таки вспомним Бориса Евгеньевича Патона, которому 101 год. Но реальная цифра 120 называется. Только нужно обеспечить качество жизни человека. Это не вызов огромнейший, да? Это мировой вызов. Это украинский большой проект. А проект в энергетике, чтобы уйти от этого хаоса, от этой бессмысленности, которая происходит сейчас с добиванием атомных станций и совершенно большими непонятными вещами, которые происходят. Или, например, поднятие любого направления для того, чтобы у нас было импортозамещение. Ведь смотрите, мы уже ничего готового украинского почти нет. Попробуйте вы, скажем, пример Казахстан, какие автомобили покупают на госзакупках. Или, например, я вот последний был мой визит в Южную Корею, у них министерство и министерство науки расположены в таком, знаете, много министерств в одном высоком здании. Огромнейшая площадка, парковка. Вот угадайте, говорится, с трех раз машины какого там производства. Тильги корейского. Ни одной машины, я специально обратил внимание, ни Мерседесов, как у нас возле Кабмина, ни, скажем, там каких-то других, не Toyota, да, хорошие машины очень, вот, а только южнокорейские. Знаете, вот это является как раз тем атрибутами той политики, когда наука нужна. Ведь если ты будешь отдавать приоритет даже в наших с вами деньгах, которые идут в государственные закупки, нашему украинскому, это будет автоматически развивать
производства, а производства без науки не существует. Да? А чи може захистити Україна саме навіть розробки наших вчених? Тобто є ж у світі патенти. Якщо брати український патент, ну я ж так розумію, що він не захистить розробку нашого вченого на міжнародному ринку. Нашому вченому не заплатять, якщо цю технологію десь будуть впроваджувати в іншій країні. А от захищати саме наших вчених, ну це задача, на яку я навіть не знаю, як відповісти. Поясніть, будь ласка, як от у нас в Україні захищені саме вчені, саме їх розробки і по якому шляху вони повинні зараз іти і як в принципі повинно бути? Ну, захист вчених – це, знаєте, навіть, я б сказав так, протиріччя в термінах. Тому дійсно і така постановка задачі ваша дуже правильна, треба захищати вчених, захищати науку, вчені самі себе тоді захистять. Все пов'язано з собою в такому ланцюгу. Якщо є де серйозна підтримка науки, то, як правило, є кошти, які допомагає виділити держава для того, щоб патентувати свої розробки за кордоном, тому що це не одна сотня доларів, а це залежить від типу патентів. Якщо тобто, ти патентуєш в одній країні, Євросоюзі, Україні, так, потрібно ну, це патентувати там, $1,500-2000 доларів, от, я пам'ятаю останнє патентування, ми робили, здається, в Китаї, це було $1,500 для систем збереження інформації на сапфірових дисках. І зрозуміло, що навіть статті такою в фінансуванні, краще мені подобається слово інвестування Національної академії наук, немає. Кошти виділяються як мінімум в два рази нижче той рівня заробітних плат, які є в Україні, для того, щоб навіть забезпечити заробітною платою. Той мінімум вчених, який вже залишився в Національній академії наук. Там же не досягає навіть 15 тисяч наукових співробітників. Тобто, якщо я правильно розумію. І десь 10% молодих вчених, уявіть собі. Це взагалі вже це криза надзвичайних масштабів. Тому що молодих вчених, за моїми розрахунками, повинно бути ну, хоча б 30%. Це мінімум. Якщо серед правильно, наукових співробітників. Якщо я правильно розумію, тобто наші вчені, для того, щоб їх розробки були впроваджені десь у підприємствах світу, і вони щоб отримували гроші, вони за власний кошт, я так розумію, в Євросоюзі отримують патент, в Америці патент, там, в Китаї. І я так розумію, що у держави Україна, яка фактично оплачує освіту, оплачує ці університети, у неї немає бюджету, немає. Щоб отримувати ці патенти, які розробляють наші вчені. Ну, то якісь, це якийсь абсурд. Повинен бути фонд, який підтримує саму розробку, щоб можна було створити вже якусь технологію, конкретний продукт чи послугу для того, щоб запропонувати її на ринку. Потрібен був фонд патентування, щоб ми зберігали свою інтелектуальну немає. Власність. Звичайно, немає. Як це робиться у нас? Я вам скажу, звичайно, заробітної плати вченого конкретно не вистачає, тому що, знаєте, це вже дуже рідкі ситуації, коли середня зарплата наукових співробітників в Академії наук є 10 тисяч гривень. Як правило, менше, тому що вони повний навіть робочий тиждень працюють. І для цього, для того, щоб запатентувати, вчені підписують контракти на постачання, скажімо, своїх розробок чи продукції, які вони можуть створити у себе на дослідних виробництвах чи спеціальних відділах таких впровадження, які існують в інститутах. І за рахунок цих зароблених коштів, тому що це фактично не є функція науки, це функція вже другої ланки, це створення стартапів, підтримки інновацій, на які теж потрібен, щоб існував державний фонд, який ризикував би навіть на підтримку нових розроблень, які є наукових, для того, щоб можна було опановувати ринки. Тобто ми, я це не втомлююсь повторювати, ми єдина країна, яка не має державної політики щодо венчурного фінансування. Повинен бути венчурний фонд. У нас фактично, де-факто, це, знаєте, така пародія маленька на інноваційний фонд. Я навіть не знаю, що вони зараз фінансують. Вже 14-го, як був ліквідований інноваційний фонд,
країні, які навіть багато сьогодні політики повторюють, що це був час, коли дійсно були серйозні кошти, які приносили велику користь тоді і промисловості України, і вчених. Але а зараз немає, вже більше 10 років взагалі джерел державної підтримки інновацій в країні немає. Ні податкових немає, ні вигляді різних державних фондів. А але державні це ж була чудова інвестиція. Тому що, наприклад, ну, якщо там це через рік патент не вистрілив, можливо, через 10 років він вистрілить і буде... Правильно, але... Тобто там же немає сроку придатності ідеї і технології. Але це повинна держава вирішувати. Якщо є, власник, навіть приватна особа, то вона буде шукати те, що ризикувати своїми грішми, це навряд чи буде. Це дуже в багатих країнах, де можна збирати під ризикові венчурні фонди кошти, які, от, скажімо, існують, особливо навколо Силіконової доліни в Сполучених Штатах. Там, коли ринок фінансів великий і можна чимось ризикувати, такі є приватні венчурні фонди. Я сам знайомився, свій час знайомився з відомою людиною, там Тімоті Дрейпером, який профінансував свій час Skype і став відомий всьому світі. Skype – це венчурне фінансування було. От. Але у нас немає фінансових ринків навіть для просто впевненого фінансування і повернення коштів. Хто буде ризикувати з приватних власників щодо венчурних проєктів, якщо вони не відносяться до сфери IT. Це окрема сфера IT. Я кажу зараз більше про матеріальні розробки, впровадження чогось матеріального, чи то матеріалів, чи то виробів, чи то ліків і так далі. Ніхто на це йде, не йде. Прикладів таких немає. Коли вже воно оформилось і ми бачимо перспективу, тоді інколи знаходяться приватні інвестори, і ми таких бачимо навіть сьогодні з нами, підписують договори, я можу нарахувати 3-4 господарських договори з приватними компаніями, навіть в сфері нанотехнологій, які от ми розробляємо в нашому інтеканцю. Але все ж таки, все одно, така державна політика – це просто дикість. Дикість. Ну, правильно визначили. Так, да, дикість. І знаєте, найбільше, що мене турбує, я не можу сильно спокійний, що це такий стан, він вже звичним стає. Дивіться, День науки пройшов. На День науки, ну, як мінімум, поздравляє, скажімо, прем'єр-міністр України, як мінімум вручає премії Кабінету міністрів в галузі інноваційних розробок. Це в свій час вдалося мені переконати уряд, і ми вже з 2012 року почали ці премії вже, як друга державна премія, є державна премія в галузі науки і техніки, а це премія Кабінету міністрів. Ну, друга державна премія фактично. Начебто конкурс відбувся. Він повинен бути завершений, підсумки підведені, і вручатися на честь Дня науки. Такого не відбулося. Виконуюча міністерка, правильно говорити зараз, да, освіти і науки не поздоровила наукову громадськість з Днем науки. Єдине, хто я от подивився в моніторингу, може, хто ще встиг на сьогоднішній день поздоровити, як кажуть, заднім числом, це міністр оборони. Він зібрав в військовій академії, ну, я не знаю вже деталі, але це я побачив, щоб це поздоровлення було. І він дійсно... На жаль, час нашої програми вичерпано. Я впевнений, що в майбутньому... Вірніше, мені хочеться вірити, що в майбутньому все ж таки ситуація з такою дикою, ситуацією все ж таки якимось чином виправиться. Дякую вам за... Віра вчених є. Час. Я переконаний, що ця віра, вона переможе. Наука буде головним пріоритетом нашої держави. Дякую. Це була програма «Без протоколу». В гостях у нас був гість Володимир Семеноженко, український вчений політик. З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!